У час, коли американці занепокоєні цінами і відсутністю м'ясних продуктів у магазинах, фермер Брайан Данкін у штаті Іллінойс скорочує поголів'я свиней. Ринок обвалюється, ціни на свинину впали на 50%. Фермер каже, втрачає гроші на кожній свині, яку продає. На кожній проданій тварині ми втрачаємо 60-70% капіталовкладень. Так погано ще не було. Причин стрімкого падіння цін є кілька. Найголовніше – це зміна попиту як на внутрішньому, так і на міжнародному ринках збуту. Закриття ресторанів, шкіл та інших закладів громадського харчування означає, що комерційний попит на свинину впав, а споживчий навпаки зріс. Однак недостатньо, аби збалансувати ситуацію. Ще один важливий фактор – зупинка чи закриття м'ясопереробних заводів через випадки зараження працівників. Ми не закриваємо кожен м'ясокомбінат у США. Це робиться вибірково, але це призводить до перебоїв у постачанні м'ясом. Аналітик Карл Сетцер не бачить негайного покращення ситуації. За його прогнозами, фермери не почнуть більше заробляти, навіть якщо м'ясокомбінати запрацюють на повну потужність. Ми будемо спостерігати подальше падіння цін на свиней через те, що м'ясокомбінати не поспішатимуть купляти худобу, яку не можна вчасно переробити. У результаті складається парадоксальна ситуація. Супермаркети не можуть задовольнити попит на свинину, а фермери повинні скорочувати поголів'я свиней. Ціни низькі. Рон Кіндред не вирощує тварин, але він планує садити сою, яку перероблятимуть на корм для худоби. Фермер переживає, що скорочення поголів'я свиней обернеться зниженням попиту на корм, а значить і на сою та кукурудзу. Має бути попит на нашу продукцію, інакше ціни продовжать падати. І ми вже це бачили, коли переробні заводи почали скорочувати чи закривати виробництво. Нещодавно президент Трамп заборонив припиняти переробку м'яса, рішення, яке привітали фермери. Думаю, для нас, фермерів, необхідно, аби м'ясопереробні заводи працювали. Нам треба прогодувати людей тут, у США. Якщо закриються заводи і м'ясо перестане надходити, що будуть їсти люди? Вони повстануть, якщо не буде дешевого м'яса. Американці загалом не звикли до проблем з постачанням харчів. Але якщо карантин триватиме, безперебійний ланцюг поставок продукції від фермера до столу опиниться під загрозою. Уляна Телюк, Кейн Фарабак, Голос Америки.